Усім привіт! Це програма «Перший тест плюс», тобто коротенька версія нашої програми. І сьогодні у мене в руках новий, довгоочікуваний седан Honda Civic. Civic для українців взагалі культовий автомобіль. А у нас 10-та генерація, і в цьому сенсі, звичайно, Civic значно виріс у порівнянні з попередником. Він став довшим, став ширшим, став мати більшу колісну базу, вона збільшилася на 3 см, але при цьому став трошки нижчим. І скажу відверто, що він доріс до розмірів 7-го акорда. І в цьому сенсі не одразу стає зрозумілим, що за автомобіль перед тобою. Акорд чи Civic, треба підійти ближче, треба роздивитися. І ось тут якраз спливають головні переваги нового седана. Тому що з дизайном японці, як на мене, вгадали на 100%. Він дуже ефектний, він дуже виразний. Більше того, хондівці зараз експлуатують ось цей образ седана-купе, тобто чотиридверного купе, за рахунок того, що в нього дуже сильно завалено дах назад, таким чином виникає ось цей образ машини-купе. З точки зору комфорту, з точки зору запасу місця в салоні, це майже не відобразилося, але виглядає дуже-дуже прикольно. Поки що на наш ринок надходять тільки версії з атмосферним мотором 1.6 на 125 кінських сил і тільки з варіатором. Тобто це єдина комбінація, яка в принципі можлива. Передньоприводний седан їде в принципі непогано, але може не так жваво, як попередня генерація. Цю машину створено на глобальній платформі, це означає, що вона єдина для більшості ринків у світі. І на відміну від європейських версій, які мають турбомотори, ми отримуємо поки що тільки ось такі комплектації. Сподіваюся, з часом і до нас дійдуть нові двигуни, які обіцяють бути динамічнішими, ну і може трошки економічнішими. Civic дуже ефектно виглядає, особливо з корми. Мені подобається ось ця виразна світлотехніка, ліхтарі. І цікаво, що на ось цій ефектній кормі відкривається ось так невеличкий багажник, тобто кришка невеличка і отвір невеликий. Але сам багажник став значно більший. Він виріс на 80 літрів у порівнянні з попередником. Тепер сюди влазять 520 літрів. Ось тут в підпіллі у нас цікавий органайзер і ремкомплект. Але, як каже дилер, машини, які будуть приходити до покупців, уже все-таки матимуть докатку, що дуже важливо для наших українських доріг. Сідаючи в салон Honda, ти одразу впізнаєш Civic, тому що посадка дуже глибока. Ти сідаєш ледве не на асфальт. Усі машини одразу починають тобі здаватися великими. І це було однією з рис Honda завжди. Тому що центр ваги низько, а стабільність і керованість тоді краще. Впізнається вона з точки зору дизайну, якісні матеріали, не так багато гри з кольорами, але, в принципі, все дуже пристойно і дуже якісно. Типова Honda, ти одразу її впізнаєш. Так само з точки зору посадки, бо мені дуже зручно, зручні крісла, непогані амплітуди регулювання. З точки зору комплектації є все, що потрібно, є камера заднього огляду, є клімат-контроль, є варіатор, і мені подобається ще те, що в тебе дуже високо піднято цей тунель центральний, на якому високо розташовано селектор коробки передач. Ось тут під ліктем дуже великий бокс для дрібних речей. Особливо мені подобається у Honda рішення для мобільних телефонів. Ось тут є бокс, де можна покласти телефон, але усі дроти можна протягнути через дірку, увімкнути ось тут внизу вживлення, і таким чином вони тобі не заважатимуть. Більше того, речі, які тобі заважають ось тут, також можна скласти ось тут в цей відсік. Ти їх не бачитимеш, але при цьому вони в салоні і дуже швидко до них можна дістатися. На задньому ряду я приємно здивований запасом місця перед колінами.
А також те, що над головою залишилося чимало простору, незважаючи на те, що це фактично чотиридверне купе, тут дуже просторо на задньому ряду. Ну, по-перше, за рахунок того, що пасажири стали сидіти трошки глибше, і сама посадка доволі зручна, тому що спинку нахилено назад. Таким чином, думаю, що витримати далеку подорож тут не буде жодних проблем. Єдине, що відформовано під двох пасажирів, третьому буде сидіти посередині не дуже зручно, тому що ось тут такий горбочок є, і під ногами у нього буде трансмісійний тунель. Цікаво зараз їздити на Civic, тому що абсолютно всі звертають увагу, особливо ті, хто їздять на Хондах, а всі просто не можуть відвести погляду від цього автомобіля, тому що він дуже ефектно виглядає. Тож давайте кількома словами про характер нового Civic. Civic створено на глобальній платформі, і хондівці кажуть, що це найдрайвовіший седан за всю історію існування цієї моделі. Традиційно спереду у нас Макферсон, ззаду незалежна підвіска, яку зібрано на жорсткому підрамнику. І на відміну від європейських хетчбеків, у яких балка, седан, як на мене, керується значно цікавіше, тому що у нього ідеальний баланс, ідеальне співвідношення комфорту і драйверських амбіцій. Швидко заїжджаючи на міст, ти чудово розумієш, що цей автомобіль тримається в повороті просто мертвою хваткою. Тобто, я впізнаю в цьому авто типовий Civic, який мені подобався завжди. Бо в моєму розумінні це один з найкомфортніших і одночасно найдрайвовіших представників японського автопрому. Єдине що, виглядає він тепер значно краще, але їде, як на мене, гірше. Тому що об'єктивні причини. Раніше Civic були 1.8 з механікою або ж з автоматом, тепер 1.6, 125 кінських сил проти 140, які були раніше. І варіатор. От, в принципі, двигун нормальний, тяги вистачає, а варіатор дещо псує враження від динаміки, тому що 11,5 секунд, не вражають на папері. А в реальності, ти не відчуваєш, де ти втрачаєш ці секунди. Варіатор розганяє тебе рівно, наче із рогатки. Вистрілює, тобто ти не розумієш, коли відбувається цей перехід між передачами. Постійний ефект прискорення, може не такий, як ти раніше отримував версії 1.8, але, в принципі, для щоденного користування ідеально зручний автомобіль. Мені не вистачає цієї трансмісії, тільки я коли починаю валити на всі гроші, як це було, наприклад, вчора, коли їхав додому, аби зрозуміти, як їде Civic. І скажу чесно, відверто, ходова може легко витримати значно потужніший двигун. Вона ідеальна, вона прекрасно керується. На всі різкі реакції вона реагує першокласно. Кермо гостре, від упору до упору тільки 2,2 оберта, і таким чином машина на найменше відхилені керма реагує дуже адекватно. Для Європи, звичайно, пропонуються інші мотори. Європейці не мають атмосферників. Тепер, увага, у Хонди тільки два турбомотора. Тобто немає того, чим раніше Хонда пишалася, мається на увазі атмосферними моторами, які любили високі оберти. Літровий мотор 128 кінських сил, здається, 1,5-літровий з турбіною, літровий також з турбіною, 1,5-літровий 180 сил. Звичайно, є ще Type R, який значно потужніший, але то зовсім інша казка, зовсім інша історія. І я впевнений, що ця машина, навіть з літровим мотором, їхала би значно веселіше. Якби була можливість отримати в Україні ось такі автомобілі, але з механікою, я би, мабуть, обирав з механікою, тому що було б більше ось цієї хондівської якоїсь агресії, особливо зручною коробкою передач. Але, в принципі, і в варіаторі є можливості керувати тягою, тому що можна перейти у спортивний режим, тоді ми отримаємо значно кращі відгуки на натискання педалі газу, а це відбувається миттєво. Оберти тримаються вищі і реагує машина краще, їде веселіше. Є у трансмісії ще режим L, але це для важких умов пересування. На жаль, немає ручного режиму вибору передач або пелюстків під кермом. А це свідчить про те, що Civic зробив величезний крок від спортивних машин, від тих, якими раніше були Civic, в бік більш комфортного транспортного засобу. Тепер це гарна машина для дружини, для дочки,
та й в принципі їздити на роботу, якщо ти не валиш і не любиш ось цю істерику, вау, як раніше, коли на Civic можна було ганяти на всі гроші. Щоправда, в мене виникають певні питання до апетиту автомобіля. Бо що, в принципі, в технічних характеристиках написано, що в середньому він споживає небагато, в міському режимі до 9 літрів, і в мене зараз виходить середня цифра 9,5. Для такого авто, яке стало значно легше у порівнянні з попередником, мінус 30 кіло за рахунок використання нових сплавів наджорстких, за рахунок нового жорсткішого кузова, машина стала легшою, але це не відчувається з точки зору витрати пального. 10 літрів, як на мене, це багато. Цікаво було би поїздити все-таки на турбомоторах і відчути, як вони їдуть і як вони економлять, бо я думаю, що там цифри трошки кращі. Тому зараз варто зробити акцент на тих речах, які ти щодня чуєш і сприймаєш за кермом цієї машини. Звукоізоляція мені дуже подобається. Є тільки якийсь такий шум з колісних арок. Відчувається, що вони не дуже гарно ізольовані. Можна було би над цим попрацювати трошки більше. І є невеличкий аеродинамічний шум, але це, щоправда, вже після швидкості 120 км за годину. Але ще раз підкреслюю, що ця підвіска ідеально пасує до наших українських доріг. Вона класно нівелює більшість ямок. І єдине, де вона може спіткнутися, це на великих якихось доріжніх дефектах, де, в принципі, виживають тільки шини великих позашляховиків. А хетчбек, він змушений бачити це. Отож, коротенький висновок. Civic залишився Civic-ом. Дуже якісний, дуже практичний, став виглядати значно ефектніше, при цьому шикарно керується. Що не подобається, це те, що, може, не вистачає тяги цій комбінації мотора і варіатора, але для тих, кому цього замало, варто дочекатися інших двигунів. Вразив також і прайс-лист, тому що ця машина в такій комплектації коштує трошки більше 23 тисяч доларів. Тож у Civic є усі шанси знову стати бестселером. Побачимось в наступній програмі. Це був перший тест плюс.